Спортивно-сімейне свято на честь Дня матері провели у Києві. Найменші учасники заходу віком до 1,5 роки долали 10-метрову дистанцію у ходунках. Діти від 10 років пробігли 1200 метрів. Привчати дітей до спорту потрібно змалечку, упевнені організатори. Та кажуть, що спільні заняття спортом сприяють об'єднанню сім'ї. Перегони зорганізували у рамках підготовки до 27-го забігу під каштанами, який за традицією відбувається на Майдані Незалежності 26 травня. До пробігу під каштанами ми готуємось, тому що подолати 5 кілометрів – це досить складно. І так кожні вихідні ми проводимо підготовку з нашим тренером. Сьогодні, оскільки сьогодні День матері, і в рамках пробігу під каштанами у нас є дитячий пробіг, і в ньому 4, навіть я б сказала, 5 стартів, так? То ми вирішили сьогоднішню підготовку зробити саме для діток і приурочити це Дню матері.